Привіт, хлопчаки та дівчатка! Привіт всім, дорогі друзі! Ми раді, що ви приєдналися до нас, аби дізнатися багато-багато нового та цікавого. Як зазвичай, ми в нашій програмі розповідаємо про тварин, про різні явища, також показуємо різні опити. Ну і цікаві факти розповідаємо вам, звичайно. На початку нашої передачі ми би хотіли почати з опитів, до того ж давно їх не було. Маша, скажи, от ось тобі знайоме таке явище, як шторм? Конечно. А що ти про нього знаєш? Ой, я знаю, когда шторм – это очень большие волны, что это такое природное явление, очень страшное. Угу, да. Так, дійсно. Шторм – це таке явище, яке зазвичай відбувається на морі, там, в океанах. А ще є шторм, ну, такий собі науковий, його можна так ще назвати, і його можна зробити, ну, не зовсім в домашніх умовах, але в лабораторних так точно. Давайте зараз подивимося нашу рубрику «Опити», і там професор Протон покаже і розповість, як можна зробити шторм в пляшці. Добрий день, привіт, маленькі науковці. Сьогодні з вами я, професор Протон, і мій маленький асистент Олександр Євгенович. Олександр Євгенович, можемо починати? Так. Добре. Скажіть, Олександр Євгенович, як ви вважаєте, чи можна заморозити повітря? Я вам підкажу, насправді можна. Можна заморозити повітря, і от ми з вами дихаємо, і наше тіло що використовує з повітря? Що отримує? Холод. А ще, як ви вважаєте? Ну, кисень, так? Так. Кисень. А видихаємо ми з вами що? Вуглекислий газ. Газ, точно. Отже, оцей самий вуглекислий газ вчені навчили заморожувати при дуже-дуже великому тиску і при дуже низькій температурі мінус 79 градусів. От згадайте, будь ласка, яка потрібна температура для того, щоб заморозити звичайну воду? Я підкажу трошки. 30. Нуль. Нуль градусів. А щоб заморозити сухий лід, потрібно мінус 79 градусів. Це дуже-дуже холодно, тому виходить отакий от сухий лід. Він у нас в таких гранулах, бачите, він випаровується прямо на очах. І він дуже-дуже холодний, його не можна брати руками без спеціальних рукавичок. Отже, я вам пропоную одягти рукавички, а поки що я розповідаю далі. Оцей сухий лід, ми зараз з ним проведемо кілька цікавих експериментів. Перший із них – це морозне дихання. Для цього нам потрібно буде ось такий, такий науковий дуршлаг, такий спеціальний. Бачите, в ньому є багато дірочок. Ми туди насипаємо трошки сухого льоду. І тепер нам залишається зробити тільки одне, треба туди трошки подихати. Це, мабуть, зробите ви, так? Так. Вставайте, щоб було дуже добре видно всім. Давайте спробуємо. Просто дмухайте. Ось, іще раз. Бачите, оця пара, це є вуглекислий газ, який випаровується, але це ще не все. Зараз ми спробуємо провести експеримент, який називається «Шторм у колбі». Колба – це така спеціальна наукова банка, ви зараз її бачите. Я пропоную вам, тримайте банку в руках. Тепер ми додаємо туди трошки окропу. Він у мене тут заготований у цьому стаканчику. Я наливаю його в колбу. Це ми робимо для того, щоб створити максимальну різницю температур. І щоб наша з вами реакція була найбільш видовищною. Так, тепер я тримаю колбу, а ви берете трошки льоду і насипаєте його прямо сюди у колбу. Готові? Так. Поїхали. Іще. Можна іще. Так, дуже добре. І ви бачите, вже реакція пішла. Можна іще додавати. Давайте я вам трошки допоможу. Бурхлива така реакція. Тримайте. Це реакція випаровування. Випаровування сухого льоду, перетворення його на вуглекислий газ. Ви можете побачити ось тут, на дні цієї колби, як він випаровується. Оці от бульбашки, це і є вуглекислий газ, який піднімається і перетворюється на пару. Він цілком безпечний, його можна вдихати, можна спробувати.
Ну, цікаве, цікаве таке відчуття. Вам подобається? Так. Ну, я так думаю, що і вам також сподобалося. До наступних зустрічей, до побачення! Ось такий повітряний шторм був у нашого професора Плутона. До речі, на шторм зазвичай впливають такі явища, як, навіть не явища, а, наприклад, супутники. Ну, супутник Луна. А ще, крім супутника Луни, можуть впливати і деякі планети, які знаходяться в космосі. До речі, Маша, які планети ти знаєш, що знаходяться в нашому космосі? Сатурн, Луна, Марс і, звісно ж, наша планета Земля. Так, дійсно, всі ці планети знаходяться в космосі. А ще, в космосі є, така собі, є зірки, також, різні-різні інші явища. І все це можна назвати, до речі, сама велика зірка – це Сонце. І навколо цього Сонця зазвичай крутяться планети. І ось все це можна назвати сонячною системою. Давайте зараз подивимося цікаві факти і дізнаємося про нашу сонячну систему набагато більше. Привіт, малята! Пам'ятаєте, в одному з минулих випусків я розповідав вам про сонце. Ви вже знаєте, якого воно кольору та яку користь мають сонячні промені. На цей раз розкажу вам більше про сонячну систему. Ой, та напевно ви ж не знаєте, що таке сонячна система. Отже, сонячна система – це сонце і планети, які знаходяться навколо нього і абсолютно залежать від свого головного світла. Сонячних систем у Всесвіті неймовірно багато, і у кожної є своя головна зірка. У нашій сонячній системі знаходиться 9 планет. Це Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун та Плутон. Найближча планета до Сонця – це Меркурій, а наша Земля – третя за рахунком. Серед цих планет тільки на нашій планеті є життя. Планета Земля знаходиться на сприятливій відстані від Сонця. Якби земна куля перебувала трохи ближче до нього, ми б згоріли. Трохи далі замерзли б у льодовиках. Ось вона така цікава сонячна система наша. Ми вже трохи потроху і наблизилися до нашої традиційної рубрики «Тварини». І сьогодні ми, як завжди, будемо розповідати всілякі цікавинки про собак. І зараз ми вам розповімо про такого пса, як… Про якого пса? Італіянського вовка. Розповідай. Итальянский волк очень энергичный, мощный. Ему всегда нужно движение. Он не боится холода и легко охотится в плохие погодные условия. Так, а ще, ті шанувальники різних порід, які полюбляють у себе вдома тримати якісь екзотичні породи псів, зазвичай полюбляють також заводити ось такого італійського вовка. До речі, італійський вовк – це така порода, яка вийшла після того, як один в 1766 році у Великобританії було скрещення. Взяли вовка і, звичайно, собаку їх скрестила. І ось вийшов такий от собі пес. Їх є дуже багато різновидів. Крім італійського вовка, є ще така порода, як воламут, кунь-мінь і чехословацький вовчак. Всі ці, скажімо так, собаки-вовки. Давайте зараз подивимося сюжет саме про італійського вовка. Пес породи італійський вовк – справжній нащадок дикого звіра. Він поєднав в собі найкращі якості своїх предків – неймовірно тонкий нюх, силу і спритність від вовка, а розум і відданість від німецької вівчарки. Саме цю породу використовують під час проведення рятувальних робіт після сходження лавин або землетрусів. Італійські вовчі собаки набагато краще німецьких вівчарок вміють відшукувати постраждалих під снігом, завалами, уламками зруйнованих будівель. Знаходити в лісі заблукалих людей і поранених тварин. Вони енергійні, міцні, витривалі. Їм потрібно багато руху, щоб триматися у формі.
Італійські вовчіпці не бояться холоду і несприятливих погодних умов, володіють сильним і незалежним характером, слухається тільки того, кого поважає, і чинить так, як вважає правильним. До незнайомців ставляться з недовірою. Однак для господаря стають справжнім другом і при необхідності будуть захищати родину, в якій живуть не на життя, а на смерть. Ну, ось такі вони цікаві, ці італійські вовки. Та й взагалі всі пси, всі собаки, вони дуже-дуже цікаві. До речі, Маша, у тебе є дома якась тварина? Ну, у мене є попугай, собаку папа не розрішає. Ну так, я гадаю, що... Та і ви також знаєте, зазвичай, якщо є собака, то ну, попугу краще не тримати. Тому що йому потрібно інколи вилітати ну, із своєї клітки, а якщо буде пес, то ну, це можна, може все закінчитися на дуже-дуже добре. У нас на сьогодні все. Ми будемо завершувати нашу передачу. Прощаємося з вами. Бувайте. До свидання.